З нагоди 208-ї річниці народження Тараса Григоровича Шевченка у прес-центрі ОДА презентували антологію «Зоря Шевченка над Карпатами». Це третій захід у рамках Шевченківського марафону. Культура – це те, що робить нас українцями. Шевченко – це наш геній. І це, що ми бачимо, що зараз відбувається в містах України, котрі тримають оборону, котрі відчувають себе українцями, ми можемо сказати, це завдяки нашій культурі, це завдяки нашій мові, це завдяки тому, що кожен з нас відчуває себе українцем. Збірка вийшла у рамках програми підтримки закарпатських авторів. У Закарпатті вона працює з 1990 року. Такі книги, як презентована антологія, мають історичну цінність. Наша програма не нова, вона має вже більше 200 діточок, котрі видані за рахунок цієї програми. Це основна мета програми – це підтримка закарпатських авторів і поповнення бібліотечних фондів області. Зоря шевченківського слова сяє дотепер. Під нею сформувалася українська культура та література, каже Василь Густі. Сприяли у підготовці люди з різних областей України та європейських країн. У збірці об'єднали авторів різних часів. Тут дуже багато використано матеріалів із нашого літературного музею, Народного літературного музею Закарпаття, із художнього музею. От. Але, звичайно, я хотів би, самими тут би не впоралися, я і у Олександра Степанівна Ігнатович, ми двоє упорядники, я хотів би, користуючись нагодою, подякувати тим усім людям, які нам сприяли в підготовці рукопису. Над книгою працювало видавництво «Тімпані». Її створювали декілька років. Портрет, який прикрашає обкладинку, обраний не випадково. Це робота закарпатського художника. Особливо приємно, що ми працювали над обкладинкою і хотіли щось оригінальне зробити. Розумієте, ми ті всі портрети Шевченка, які були друковані, відомі, то вони вже, як кажуть, колись навіть на 100-гривневій банкноті поміняли портрет Шевченка, поміняли його на молодшого і так далі. Але це випадково ми почали шукати щось із закарпатських творів, творів закарпатських художників. Серед портретів Великого Кобзаря у виконанні закарпатських художників обрали роботу Йосипа Бокшая.